відіскоп. Ми колись навіть, знаєте, з точки зору журналістів були максималістами в тому плані, що якщо ми організуємо свій чемпіонат, він буде недостатньо сильний, він буде не буде відповідати вищому дивізіону світового хокею, де Україна знаходилася з 98 по 2007 рік і потрапляла в десятку найкращих хокейних країн світу, хокейних збірних світу. Якщо ми будемо грати в своєму чемпіонаті, то там лише один базовий клуб, він буде обігрувати всіх, а тоді заради чого, в принципі, чемпіонат проводити, чи чемпіонат буде низького рівня. І насправді це була велика помилка, всіх велика помилка. Інша велика помилка була в тому, що не давали проявляти себе у тих самих збірних, молодіжній збірні і великою мірою, більшою мірою навіть в основній збірні юним і молодим талантам. Ті самі білоруси і ті самі латиші, чому вони зараз в принципово іншому стані? Ну, білоруси, це зрозуміло, це батька, там керує і хокеєм, і всім спортом, там фінансування, питань особливих немає. Хоча і там воно також урізається, і, кажуть, по одежки притягують ножки, стали вже в Білорусі останнім часом. От показова ситуація якраз з латишами. Вони заявили одну команду в континентальну хокейну лігу, а чемпіонат існує незалежно від Ризького Динамо. І там, в цьому чемпіонаті, якраз гартуються гравці, які вже зараз не звертають, ну, тобто вони як зміна тим, хто на підході в Динамо Рига, а в Динамо Рига фактично там 80% саме латвійських хокеїстів, які вже не звертають увагу на чемпіонаті світу вищому дивізіоні на жодного суперника. Байдуже це Канада, байдуже це там Швейцарія чи це Росія, вони сповідують свій дуже цікавий, атакувальний, дуже агресивний хокей, тому що свого часу вони вибудували цю вертикаль від юнацької до молодіжної команди і до основної національної команди. І всім обдарованим більш-менш хокеїстам давався шанс. Відіскоп. Спортивне відео.